всім глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитеся «Громадський контроль» і сьогодні говоримо про фестивалі. Гастрономічні, етнографічні, історичні, спортивні. Наш край у цій сфері рекордсмен. У жодному іншому регіоні України їх стільки не проводять. З одного боку, це добре, адже до нас їдуть відвідувачі і їм треба щось показати, чимось зацікавити. Проте, чимала кількість з них, на жаль, зводиться часто до банального поїдання шашлику. Чи необхідна нам така кількість фестивалів? Сьогодні будемо говорити з нашими гостями. У нас у студії, я рада вітати, Олександр Шершун, голова громадської організації фахівців туристичного супроводу. Доброго вітання. Дня. І Сергій Попович, організатор найстарішого фестивалю в Україні «Берегфест». Доброго дня. Ну що ж, все ж таки відразу перше запитання і найголовніше. Чи все ж таки нам треба таку кількість фестивалів? Ну, як казав губернатор, чим більше фестивалів, тим більше свята, тим більше тут туристів, тому що їх багато, логіка десь є. Однак не завжди кількість переростає в якість і маємо дуже багато шаблонних, дуже схожих одне на одного фестивалів. Не лише за тим, що там одні шашлики, а й за програмною складовою. Я думаю, Сергій про це знає трохи більше, адже він організатор найстарішого фестивалю в Україні. І там вже з висоти організації, напевно, бачили чимало. Да, приєднуюсь до думки Олександра. Дійсно, в нас дуже багато фестивалів, і шкода, що кількість не переростає в якість. Хоча з часом, напевно, якісь фестивалі відсіються і залишаться тільки самі устойчиві такі фестивалі. Ще хочу додати, що самі фестивалі в нас зводяться, в принципі, до праздника живота. Хотілося б, щоб фестивалів було тематичних більше. Ну, може десь навіть якихось дитячих фестивалів, таких, наприклад, як в Артекву є. Хочеться різноманіття, але поки що в нас все зводиться до живота. Що робити? От як ви на своєму фестивалі намагаєтеся десь уникнути цих проблем? Ну і взагалі звідки брати натхнення щоразу придумувати щось нове? Уникнути важко. Кожний рік доводиться щось вкраплювати, щось нове, щось цікаве для людей. Інакше вони будуть скучати і на наступний рік не прийдуть. Намагаємось видумувати щось нове. Єдине, що у нас залишається традиційним, це така традиція, напевно, родзинка, фішка фестивалю – це топтання винограду дівчатами, ну і бажаючими всіми остальними. І це хода, яка починається з центру села і закінчується локацією, там, де і мажоретки, і вози з новим врожаєм винограду. І це дівчата співають пісні, дуже все колоритно і дуже подобається туристам. Хотілося б, щоб зусилля всіх людей, які мають відношення до фестивалів, зробити більше тематичних фестивалів. Вони, напевно, не будуть такі рентабельні, як ті ж свято живота, як називається, але це потрібно людям робити нішеві такі фестивалі. Я думаю, це буде цікаво. От мені здається, Олександр, ви, можливо, десь більше працюєте з туристами і більше, можливо, маєте фідбек від екскурсоводів. Ось так, якщо вже говорити. Наскільки часто туристи скаржаться, от, чи можуть туристи оцінити десь фестиваль і от чи можуть вони бути неупереджені, якщо вони їдуть якраз, можливо, десь на закарпатське вино, а його їм завжди на всіх фестивалях дають. Ну, не хочеться в такому випадку повторювати слова одного російського футболіста до своїх вболівальників, що ваші очікування – ваші проблеми. Однак, на жаль, десь часто або заради реклами, або заради продажу того чи іншого турпродукту, частина туроператорів, власне, перехвалює фестиваль і дуже часто не договорює про те, що половина фестивалю у нас це фактично не фестивалі, це дні міста тире села. І це власне також не є погано, тому що
місцеві жителі вони також мають відпочивати і раз у році відриватися. Однак тут дуже чітко треба розуміти, що ми подаємо як туристичний продукт, що ми подаємо як родзинку, а що ми робимо власне для себе. І поєднувати вже фестиваль для своїх і для туристів, оце вже мистецтво, воно вже потребує певного професійного підходу. І дуже часто бачиш не лише як людина, яка працює в туризмі, яка займається і в тому числі і організацією фестивалю, що з року в рік на деяких фестивалях повторюють ті самі помилки, які лежать буквально на поверхні, які можна не робити з першого ж разу. Деякі в нас організатори заходів роблять висновки з цього, дехто, на жаль, ні. Або, можливо, і не хоче, і не потребує цього. Чи можливо сформувати якусь культуру у наших громадян, взагалі у відвідувачів, і якось їх навчити, що якісний фестиваль, а що неякісний? Тобто, якісь ознаки є у якісного, хорошого фестивалю? Ми не будемо його якось класифікувати. Гастрономічний, історичний, культурний, неважливо. Але все ж таки, можливо, от є красива афіша, як на неї, от дивлячись, зробити певні висновки і знати, що цей фестиваль точно буде якимось інформативним, ну і принаймні людина звідти вийде задоволеною. Ну, якість перевірити людям можна тільки на своїй, як кажуть, шкірі. Так, вона мусить прийти один-два рази, побачити, чи є прогрес у фестивалі все-таки. Організувати фестиваль, щоб він був цікавим для людей, досить складно. Багато є тонкощів, складнощів. Організація починається, напевно, ну, конкретно про Берегфест, починається наступний день після закінчення попереднього фестивалю. Тому вона не зупиняється, в принципі, ні на день. Дуже багато моментів є, які треба врахувати, починаючи від побутових речей, туалети, там, вода, якийсь медпункт, або ті ж самі волонтери, або оргкомітет, куди можна звернутися людям з якоюсь там проблемою або запитанням. Це все мусить бути на рівні. Чим якісніший фестиваль, тим такі речі мають бути, як кажуть, апріорі. Тому що люди, туристи, вони можуть попадати в різні ситуації. Десь там дитина загубилася, або десь там, може, не знає, де переночувати, або де які питання виникають. І це все, ну, оргкомітет фестивалів має на це відповідати. У нас завжди є куточок оргкомітету, де люди можуть, туристи або місцеві, звернутися по допомогу або по якісь питання спитатися, і ми завжди допоможемо. Тим більше в нас є волонтери, які присутні на фестивалі, вони можуть відповісти на будь-які питання або вирішити якусь проблему людей. Плюс до цього потрібне забезпечення фестивалів, як завжди, там, швидкою допомогою, пожежною охороною, поліцією. Потрібно до мінімуму звести торгові точки, щоб вони не торгували скляними там банками, тому що для безпеки. Да? Ну і робота поліції вже у вечірній час, коли вже люди трошки розслаблені і можуть бути нюанси. Оце все організатори мають враховувати. Чим більше вони будуть враховувати такі моменти для комфорту і безпеки людей, тим якіснішим буде фестиваль загалом. Фактично, дуже багато нюансів, і на це все треба звертати увагу. Може, ви додасте, я знаю, що ви співорганізатор «Срібного Татошу», також одного з найпопулярніших фестивалів на Закарпатті. Я от зараз, Сергій, перераховував пункти, я так в голові перебирав, скільки на це все йде часу. Дійсно, ще через специфіку нашого регіону і нашої країни деякі проблеми вирішити дуже легко, бо можна подзвонити куму, свату, брату, знайомому, а деякі, навпаки, вони вирішуються дуже важко. От, до прикладу, з тими ж біотуалетами в Закарпатті, ну, на масштабні фестивалі, хто організовує, той знає, з цим є певна проблема з орендою і з забезпеченням їхнього обслуговування. Це маленький нюанс, однак він дуже впливає на якість проведення свого заходу. Щодо організації, то от, так як Срібний Татош є платним фестивалем, то у нас дуже чіткий критерій успішності-неуспішності фестивалю. Грубо кажучи, якщо у нас величезний
величезний мінус на організації, значить, що ми щось зробили не так. У нас є відповідальність, ми, по-перше, хочемо робити якісно, а по-друге, ну, як мінімум, хочеться не влітати на цьому, тому це стимулює додаткову відповідальність. І плюс, щодо вибагливості закарпатських відвідувачів, слід сказати, що більшість саме закарпатців є доволі вибагливими в плані якості проведення фестивалю. Це якщо особливо брати жителів того ж Мукачева, Ужгорода, Берегова, тому що вони чимало відвідують фестивалі в Закарпатті, тому що вони проводяться на місцях, ну і чимало подорожують по світу. Тому в них є певний критерій якості, який вони вимагають від організаторів. І це десь дуже часто і виклик для нас, щоб вразити не лише туристів, вразити не лише тих, хто перший раз відвідує той чи інший захід, а й вразити тих, хто вже кілька разів на ньому був. Тому що якщо людина до тебе приходить другий, третій, четвертий рік стабільно, значить ти робиш щось правильно. От ще хотіла запитати, наскільки важлива підтримка влади у таких от організаційних моментах? Тобто от це сприяння, чи воно відчувається? Дивлячись, яка влада, в принципі, підтримка влади є переважаючою, наприклад, напевно, тому що забезпечення служб тої ж поліції або пожежної охорони, або швидкої, це все влада тільки може допомогти. Якщо позитивний вплив влади на фестиваль відчувається, то фестиваль – це, напевно, 50% успіху, тому що дуже багато залежить від влади, від її працівників, тому що ну, є такі моменти, які може вирішити, наприклад, тільки влада якась, або районна, місцева, або міста, або району, або села, або ще щось. Тобто це дуже важливо. Можна навіть сказати більше 50%, якщо добре спрацюється команда, влада плюс організатори, то фестиваль буде успішним. От, в принципі, у нас це так. На фестивалі. Чи можна говорити про те, що, от, ну, в принципі, напевно, треба кожному пояснити, так, що це за фестиваль, що там буде, наскільки важко зацікавити от, десь представників вищих цих ешелонів, тобто, щоб вони посприяли і зацікавилися, що дуже важливо. Тому що без зацікавлення їхнього, мені здається, нічого і не вийде. От, ну, просто ще один який захід проходить. Ну, я думаю, що зараз вже не треба пояснювати місцевим чиновникам полезність фестивалю. Ну, по-перше, це допомагає туристів привлікати до фестивалів. По-друге, це відвідуваність і залишок коштів тими ж туристами. Це розвиває вже місцеві там якісь там торгові точки, все таке. По-друге, це ну, масові такі гуляння, якщо вони проходять цивілізовано все, то мусить десь люди в нас гуляти, в нас невеликі, в принципі, міста, такі мільйонники в нас нема, де куди піти, розважитися так. Фестивалі – це гарний спосіб, цивілізований спосіб розважити місцеву публіку і дати якусь родзинку або якісь нові враження туристам. Чи можете ви додати щось? В Закарпатті справді у спілкуванні з посадовцями не виникає якихось бар'єрів і проблем щодо проведення тих чи інших заходів. Єдиний момент, який спостерігається у нас на деяких фестивалях, що власне або місцеве керівництво, або там управління культури, воно стає основним організатором. От в цьому підході цей підхід, можливо, є десь помилковим. Чому? Тому що завжди має фестиваль організовуватись в співпартнерстві, має якась бути людина ззовні, поза меж владних кіл, так як вона бачить трохи ширше, плюс більша відповідальність. Тобто вона відчуває на собі якусь персональну відповідальність, тому що от керівник там якогось управління культури чи молоді і спорту, він сьогодні один, завтра інший. І дуже часто буває таке, що залучаються величезні ресурси на той чи інший захід,
захід. Він себе не виправдовує, він проведений на належному, не на неналежному рівні, і винних або відповідальних ти там не знайдеш. Власне, і з них дуже і вимагати то не можна, так як вони не спеціалісти в цій сфері. Ну а підготовка фестивалів, вона все ж таки потребує певного якогось бекграунду, певного якогось досвіду. Ще одне таке запитання. От чи регулює хтось на Закарпатті дати проведення фестивалів? Так стається, що в один день іноді буває 2-3 заходи, куди хочеться потрапити, але чисто фізично не можна, тому що один в одній частині області, інший в іншій. І як з цим, от якось, чи можна якось десь домовлятися, щоб все не було в один день, а потім тишина кілька тижнів? Ну і от, власне, чи якось можна вирішити це питання? Це питання, напевно, не до нас двох. Воно до сих пір відкрите. Вже 2 роки існує попередній календар заходів, де наприкінці року, у грудні, оприлюднюється календар заходів на рік наступний. І кожен організатор фестивалю, він знає, щоб його фестиваль пройшов нормально, без накладок, щоб він міг запросити відповідних виконавців до себе, він має анонсувати дати заздалегідь. Чому до сих пір у нас відбувається пересічення цих дат? Ну, не знаю, однак цей момент треба вирішувати, і тут треба доходити згоди. І краще, як на мене, конкурувати десь в різні дати на рівних умовах, ніж спеціально робити накладки оці по датах. Мало того, якщо ти проводиш і тематичні фестивалі, ти ще маєш враховувати заходи, які проходять паралельно по Україні або близькому закордонню, тому що, наприклад, в Україні організовувати середньовічні заходи, середньовічні фестивалі в одну дату. От проходить фестиваль в Закарпатті, проходить фестиваль десь під Києвом, це моветон. Тобто не прийнято так робити, тому що ти знаєш, що не можна не забезпечити достатню якість учасників. І тому стараються навіть на такому загальноукраїнському рівні організатори між собою погоджувати такі моменти. Чи бувало таке, що ваш фестиваль на ті дати проводився, коли ще паралельно якісь були такі заходи, які дуже сильно десь піарилися, ну і фактично десь відвідувачів ви втрачали? Так, бувало таке, але я не бачу тут нічого страшного. Конкуренція має бути. Який фестиваль краще, я думаю, той і оберуть люди, і прийдуть, і будуть задоволені. Це додатково стимулює. Погоджуюсь, що нема такої структури, напевно, на рівні області або того ж ТІЦа якогось, який би регулював це питання і систематизував або каталогував фестивалі Закарпаття. Може б він рекламував на рівні всі фестивалі Закарпаття, або якось допомагав інформаційному насиченню, або рекламному, або піар. На жаль, поки що такої структури нема. По крайній мірі, до нас ніхто не звертався на рівні області з такою пропозицією. Ну, я тут трохи виступлю адвокатом управління туризму. Вони стараються публікувати і видавати календар фестивалів, причому рекламують часто і паралельні заходи. Це плюс. Чи можуть вони це регулювати? От тут цікавий момент настає. Якщо вони це будуть регулювати, якщо нададуть їм такі повноваження, а чи не буде виникати потім в організаторів фестивалів такого питання, що і таких претензій, що влада десь нас утискає. Проте в інформаційному плані тут, напевно, треба працювати краще не лише представникам влади, ну і, власне, організаторам фестивалів між собою. Ну, думаю, десь ми дійдемо до того, що більшість організаторів фестивалів будуть знати одне одного в обличчя, десь будемо ділитися досвідом. От ще одне таке ноу-хау. В Україні це не так популярно, мені здається, ну принаймні на Закарпатті поки що. Платні входи на фестивалі, всі за та проти. От я б хотіла почути ваші думки з цього приводу, ну і власне, чи треба це робити? І на які фестивалі, якщо треба, то необхідно вводити плату за вхід? Плюси. Фестиваль може себе забезпечувати, тобто може відбивати частину свого бюджету. Два, йде певний відсів, тобто
є так звана проблемна категорія відвідувачів, людей, які йдуть на фестиваль заради того, щоб собі бабахнути, ну і бабахати нерви іншим. Ну, десь не завжди, але десь трохи відсіє. Ну і плюс платний квиток, він робить організатора фестивалю більш відповідальним. Тобто він вже не просто щось організовує, він вже продає певний продукт за гроші, а значить треба вже відповідати тій ціні і тій програмі, яку ти заявив. Щодо платних фестивалів, ну, звичайно, це мають бути фестивалі, які мають певне вікове обмеження. Ну, якщо десь в Закарпатті пройде якийсь фестиваль садомазу, тобто він автоматично мав би бути платним. Ну і нішові фестивалі, такі як от середньовічні фестивалі. Тому що там є купа моментів, які треба дофінансовувати, які районний бюджет чи міський бюджет він би і не мав фінансувати, тому що це вже десь організатори, також учасники цього руху і учасники цього хобі, вони хочуть зробити по-своєму, ну а хочеш робити по-своєму, відповідно, доплачуй. Мінуси? Мінуси у тому, що з теперішнім рівнем цін і статків деякі люди, які б хотіли відвідати ваш захід, не можуть це зробити. Ну і плюс, якщо от навіть при невисокій ціні квитка, коли ти починаєш перераховувати квиток на сім'ю, так мама, тато, двоє дітей, вони мають взяти там два квитки умовно по 100 гривень, мають взяти дитячі квитки, ну, умовно по 30 гривень. Ну і відповідно на фестиваль ти ж не приходиш просто так, ти хочеш щось купити, ти хочеш чимось перекусити, ну і воно натягує на добрячу суму. От у нашому випадку ми стараємося відноситись до цього з розумінням. Ну і, наприклад, ми не підвищуємо кардинально ніколи ціни на квитки, а дитячий квиток у нас вже, ну, з однаковою ціною тримається десь третій або четвертий рік. Вашу думку хотілося почути. Фестивалі платні, і там, де фестивалі вхід вільний, мають право на життя і там нема нічого страшного. Є два варіанти: або продавати квитки людям на ті ж фестивалі, або, як ми робимо, шукати партнерів фестивалі, які б фінансували заходи фестивалю, тому що це, в принципі, не дешева штука організувати фестиваль. І є два шляхи: або ти продаєш квитки, або ти шукаєш партнерів. Можна навіть їх поєднати, так буде ще краще. Але як є плюси, так є і мінуси. Якщо ти продаєш квитки, я думаю, що автоматично зменшується кількість глядачів, людей, тому що, ну, не всі можуть це собі дозволити. Все-таки там, де вхід вільний, можуть елементи деякі небажані туди потрапити і все таке. Але, ну, тут така справа. Якщо хороша організація, то ці моменти можуть звестися на нівець. А є ж у нас навіть в досвіді організації закарпатських фестивалів цікаве поєднання умов платного входу. Воно не завжди проходить, тому що це має бути певна закрита обмежена територія. Як поза минулого року, дуже цікава концепція була на фестивалі Божоле, де можна було купувати, де треба було брати вхідний квиточок за 30 гривень, а ти ці 30 гривень обмінював потім на знижку на вино, або на кілька бокальчиків білого або червоного вина вже всередині самого комплексу. Це цікаво, це десь вихід із ситуації для певних. Так болить віддавати ту суму, тому що келих залишається і як сувенір. Так, однак, знову ж таки, треба зважати, що це було актуально для совинного гнізда, де є чіткий вхід і де є чіткий вихід, де можна робити цей платний вхід. На великих фестивалях, які проводяться на стадіонах, на фестивальних галявинах, десь уже проблематично монетизовувати цей квиток. Ну, і це ще додатковий нюанс для організаторів. Що з цим робити, як людям зробити найбільш безболісний вхід на фестиваль, ну а проблем паралельно і без цього ще вистачає. Давайте складемо топ-3 фестивалів Закарпаття, на вашу думку. От цікаво, як ваша точка зору, так і ваша. Хто хоче, той може розпочати. Олександр. Знаєте, таке питання, зрозуміло, що кожна жаба буде хвалити своє болото. Ну, звичайно, але все ж таки, от ваша думка. Ну, давайте без урахування, якщо не брати Срібний Татош, то третє місце – Берегфест.
Перше місце – Fire Life Fest, а от з другим – цікаво. От я зараз кілька заходів перебираю – Ужгородська регата. Чому? Обґрунтуйте. Fire Life Fest. Чому Fire Life Fest? Тому що дуже нішевий фестиваль, дуже дорогий в організації, дуже специфічний. Так як він проводиться в травні, дуже важко зібрати представників цієї культури в одному місці. Ну і по рівню організації, по рівню учасників, поки що це в цій сфері, в сфері фаєр-фестивалю, це найкрутіший фестиваль України і, напевно, що Центральної Європи, можна говорити на даний момент так. Проте, через свою специфічність, через дорожнечу в організації, знаю, що організаторам важко його робити, ну, я сподіваюся, що цей фестиваль буде жити. Друге місце – ЧОВ «Ужгородська рега» і аналогічні фестивалі, тобто, ну, взагалі цей топ складувати важкувато, тому що я зараз взяв, відрубав половину гастрономічних фестивалів. Ну, про них зараз ще поговорю. Чому регата? Тому що дуже цікавий інтерактив і дуже величезне залучення великої кількості людей в організацію самого заходу, тому що навіть я себе кожен рік із знайомими, з друзями ловлю на думці, що а давайте щось сконструюємо і на тому попробуємо попливти, піти по Ужу. Ну і видно, що який там взаємообмін позитивними емоціями між глядачами, між учасниками і організаторами цього заходу. Берегфест – третє місце. Чому? Тому що це найстаріший фестиваль, який умудряється ще десь черпати в собі натхнення і кожного року ставати все краще і краще. По масштабних фестивалях це, напевно, він буде на першому місці. Чому? Тому що, наприклад, вони привозили сюди Дана Балана до того, як цю фішку ще до того, як це стало мейнстрімом, і купу крутих угорських гуртів. Насправді, от десь музичну програму на наступні роки і цьогорічного «Татоша», і наступних «Срібних Татошів» ми комплектували із учасників, яких ми бачили вживу до того вже на Берегфесті. Робити постійно, стабільно безплатний фестиваль довгий час – це дуже і дуже тяжко. Ну і просто ще доповню, є свої плюси, є свої і в гастрономічних фестивалів, і в «Червоному вині», і в «Гечі», дуже крута концепція, і в «Бринзі», тому складувати топ-3, ну це дуже важко. Ваші топ-3? І це дуже суб'єктивно. В принципі, збігаються мої топ-3 з Олександром. Ще хотів би відзначити, що, в принципі, масштабний такий фестиваль «Червоне вино», то, що в Мукачеві відзначається, це теж треба його відзначити, може, якусь окремо. Але «Ужгородська регата», погоджуюсь, хороша тема, хороша задумка, «Срібний Татош». І тим паче «Берегфест», помімо того, що запрошуємо всяких виконавців, співаків, ну, де можна ще от простим глядачам або туристам, або це відчути стародавню традицію чавлення винограду, босоніж, ну, дівчатам, чоловіків не кажу. От кожна дівчина, яка захоче відчути, як у стародавні часи готувалися до цього, може прийти і почувствувати. Тим більше, ну, це «Берегфест» – це свято збору врожаю. Воно, в принципі, є в багатьох народів світу, так? І, в принципі, десь вони, навіть ці ритуали збігаються. Це дуже хороший, дуже така позитивна, хороша тема, тому що завжди, коли хороший врожай, люди радіють, співають, і це натхнення на наступний рік. На фоні українсько-угорського конфлікту дипломатичного, чи можна говорити, що «Берегфест» десь намагається зорієнтувати населення на те, що треба жити дружно? Однозначно, тому що Берегівський район – це район угорськомовного населення Закарпаття. До нас багато приїжджають гостей з Угорщини, навіть віб-гостей. В прошлому році в нас була дружина прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Да, мали честь бути присутніми на фестивалі. Тобто це зближує народи однозначно. Однозначно, тому що багато спільного є українсько-угорського народів. І сам фестиваль
«Дружба без кордонів» – це його ще слоган, задумався в 63-му році як «Дружба радянсько-угорського народів». І це зберігається, ця концепція до цих пір. Багато приїжджають гостей із не тільки з України, з Угорщини, Словаччини, і з Сполучених Штатів у нас було гостів. Так що це на самому справжньому ділі об'єднує людей. Ну ось на такій мажорній ноті ми будемо підводити рейску у нашому громадському контролі. Нагадаю, хто у нас сьогодні був у гостях. Олександр Шершун, голова громадської організації Асоціація фахівців туристичного супроводу, та Сергій Попович, організатор найстарішого фестивалю в Україні «Берегфест». Дякую за те, що ви до нас завітали. Користуючись нагодою, хочу запросити глядачів і колективом студії на фестиваль, який відбудеться 22-23 вересня. Берівський район, село Януші, місцевий стадіон. Буде дуже все гарно, приходіть. Ну що ж, всім дякую за увагу. Обов'язково побачимось на телеканалі М-Студіо. Все добре.